Вітаю вас, ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. Троє людей травмувалися в аварії, яка сталася на об'їзній в напрямку Чистилова. Це дорога Р-41, про це повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. У ДТП потрапили автівки «Рено» і «Ягуар». З травмами госпіталізували водійку «Ягуара», водія і дитину з іншої машини також. Ми знаходимося на трасі Р-41 поблизу села Чистилів. Тут близько 9:30 трапилася дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів. На місці події працюють патрульна поліція та слідчо-оперативна група. Ситуацію вони не коментують. Очевидець аварії Володимир Блашкевич розповів, що бачив. Автомобіль ДАФ, який рухався в сторону Тернополя. Від перехрестка його почав обганяти автомобіль «Рено Сенік», який вискочив на зустрічну полосу, а на зустріч йшов автомобіль «Ягуар». Почалося, лобова зіткнулася. Водійку «Ягуара» госпіталізували до лікарні швидкої допомоги. У жінки – травми кісток тазу та кульшового суглоба. Зараз її дообстежують лікарі, повідомив головний лікар Ярослав Чайківський. Дитину з автомобіля «Рено» відвезли до обласної дитячої лікарні у хірургічне відділення, повідомив головний лікар цієї лікарні Григорій Корицький. Водія машини «Рено» не госпіталізовували. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Речник Нацполіції області Сергій Крета цю інформацію обіцяв надати пізніше. 500 екологічних сумок сьогодні роздали тернополянам організатори акції «Пакетам торба». Мета акції – привернути увагу суспільства до проблеми надмірного споживання одноразових пластикових виробів та забруднення ними довкілля, розповів керівник управління житлово-комунального господарства та енергозбереження області Дмитро Пастернак. До проведення заходу долучилися волонтери, представники громадської організації «Дієва справа». Обмінювати поліетиленові пакети на екосумку допомагав Святий Миколай. Мета цієї акції – це привернути увагу суспільства до проблем надмірного використання поліетилену і, відповідно, засмічення їх довкілля. Суть нашої акції – що кожен може долучитися до неї шляхом відмовлення від поліетилену. І таким шляхом ми зможемо зменшити цю кількість пакетів, зменшити їх в посадках, зменшити їх в землі, зменшити їх в водоймах, а значить менше проблем для екології. Екоторба є надзвичайно практичною, вона вміщається в будь-яку кишеню, вона є зручною, багаторазового використання, екологічно чистою і навіть її можна прати. Крім того, вона є стильною. За статистикою, кожен українець протягом року використовує близько 500 пакетів, тоді як у Німеччині лише 40, розповів Дмитро Пастернак. Організатори акції закликають спробувати обійтися без поліетиленових пакетів. Наступне судове засідання щодо вбивства тернополянки Тетяни Підвашецької відбудеться 27 грудня об 11:30. Таке рішення сьогодні прийняла колегія суддів Тернопільського міськрайонного суду. Сьогодні прокурор Олексій Смеричук зачитав матеріали, які будуть долучені до справи. Це протокол огляду квартири вбитої, вилучені речі з її квартири, протоколи огляду її тіла та огляду квартири обвинуваченого Андрія Горбатюка, а також його вилучені речі. Адвокат обвинуваченого Тарас Боднарчук заявив, що огляд в квартирі Тетяни Підвашецької провели незаконно. Перше, за своїм змістом, це не огляд місця події, це обшук. Відкриваються тумбочки, шафи, оглядається сумочка. Це, по своїй суті, це є обшук. Разом з тим, цей документ названий оглядом. Крім того, як в самому протоколі огляду місця події, так і в будь-якому іншому документі не зазначено, які ж були підстави, передбачені статтею 223 Кримінального процесуального кодексу України для проникнення до володіння особи без ухвали слідчого судді. В даному випадку, я вважаю, таких підстав жодних не було. Їх є три. Це врятування життя людей. В даному випадку такого не було, тому що цілком перше ж повідомлення поступило, що був виявлений труп. Тобто, що там, в квартирі, нікого не потрібно рятувати. Рятування майна, ну від кого, яке майно, щоб пожежа була, потоп, нічого ж не було, майну нічого не загрожувало. Безпосереднє переслідування злочинця, всім було зрозуміло, що жодного злочинця там не було. Відповідно, жодної підстави для проникнення в житло без ухвали слідчого судді не було. Відповідно, огляд місця події, а реально обшук, який там проводився, проведений незаконно без ухвали слідчого судді.
Представник сім'ї вбитої Василь Притула відповів, що підстав вважати цей огляд незаконним немає. Якщо виходити з позиції Верховного суду, який говорить, що треба розмежовувати огляд місця події, тому що вчинення злочину, з проведенням слідчої дії, обшуку, який передбачає певну процедуру проникнення в житло. Позиція Верховного суду зводиться до того, якщо у нас огляд місця події, то місце вчинення злочину, то допускається навіть варіант проникнення в житло без відповідної ухвали слідчого судді. Також сьогодні в суді переглядають відео зі слідчого експерименту. Згідно з клопотанням Василя Притули, перегляд цього відео зробили закритим. Нагадаю, 19 листопада суд прийняв рішення тримати під вартою Андрія Горбатюка до 17 січня 2020 року без права внесення застави. Тоді його адвокати Петро Грода та Тарас Буднарчук клопотали про цілодобовий домашній арешт. За результатами стаціонарної психолого-психіатричної експертизи хлопця визнали осудним, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, Андрія Горбатюка можуть засудити від 10 до 15 років або ув'язнити довічно. 25-річному Андрію Горбатюку інкримінують 4-й пункт 2-ї частини 115-ї статті Кримінального кодексу. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. 27-річну Тетяну Подвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства хлопець втік. Затримали його 17 квітня, а наступного дня суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Чорну ялинку, прикрашену порожніми пляшками від ліків, встановили біля Тернопільської облдержадміністрації представники благодійної організації «100% життя». За словами її регіональної представниці Мар'яни Радчук, акцію проводять, щоб привернути увагу до того, що в 2019 році ВІЛ-позитивні люди можуть залишитися без антиретровірусної терапії. Міністерство охорони здоров'я не розглянуло питання виділення коштів на придбання цих медикаментів у наступному році. Рік закінчується, а не сформовані ще розподіл коштів на закупівлю. Тому це може призупинити доставку ліків в області по Україні. Тобто люди ризикують залишитись без лікування, перервати лікування. Є області, в яких і на даний час не вистачає в повній кількості забезпечити всіх людей з ВІЛ лікуванням. Учасники акції передали звернення з проханням вирішити проблему першому заступникові голови Тернопільської облдержадміністрації Івану Крисаку. У Тернопільській області на диспансерному обліку понад 900 людей з діагнозом ВІЛ-СНІД. 465 ВІЛ-позитивних отримують антиретровірусну терапію. Акція відбувається одночасно у всіх областях України. У Шумську встановили рекорд України – це найбільша ялинка з круасанів. Про це повідомила спеціалістка відділу економічного розвитку Шумської громади Лариса Карп'юк. За її словами, ялинку зробили з 400 круасанів, оздобили 36 імбирними пряниками. Їх розставили на ялинці так само, як розташовані 36 сіл в Шумській громаді. Круасани випекли на місцевому підприємстві. Рекорд організували, щоб завершити цикл святкувань 870-річчя Шумська. На встановленні рекорду в Шумську зібралися близько 250 людей. Про це повідомив поліцейський Роман Стрижак. Там були і наші кореспонденти. Репортаж про це дивіться о 19-й годині. А на цю пору це всі новини. Наступний інформаційний випуск о 17:00. Також заходьте на нашу Facebook-сторінку і сайт. До зустрічі о 17:00.